Не завжди частий сухий кашель говорить про проблеми зі здоров'ям, такі захворювання легень чи там бронхіти. Зараз розповім чому. І не завжди при певних аналізах вдається вчасно виявити паразитів, тому що вони проходять етапи міграції в організмі людини. Найперше, вони проникають в організм через немиті фрукти, овочі, через різні поверхні, на яких вони знаходяться, яйця, личинки, глистів, гельмінтів, паразитів. Далі через немиті руки вони потрапляють в наш організм повітряно-крапельним шляхом від людини, яка також досить є зараженою цими патогенами. І наслідком є потрапляння їх в шлунок. Якщо в шлунку недостатній рівень pH для нейтралізації цих патогенів, то цей pH має бути від 5,5 до 5, тобто слабокислий, кислий. І якщо соляній кислоті, яка в шлунку найбільше переважає, не вдалося нейтралізувати цих патогенів, вони через стінки шлунку проникають в кровоток, або ж в кишечник проникають, з кишечника теж проникають в кровоток через слизову, якщо там недостатній, знову ж таки рівень захисний pH. І мікрофлора є подавленою оцими патогенами і зміною середовища. То вони проходять міграцію в кровоток через печінку. Лямблії, вони в печінці і залишаються на довгий період. І є вже доведені факти, де лямблії, які там залишилися, і личинки лямблій, вони поступово там ростуть і можуть з'їсти печінку. По кровотоку вони далі мігрують в легені. І оцей саме процес, коли кашлянути, в цей момент разом з мокротинням оці личинки, яйця, глистів, гельмінтів, паразитів, вони потрапляють в гортань, і далі, коли ми проковтуємо цю слизь, це мокротиння, вони потрапляють в шлунок. Знову ж таки, якщо там недостатній рівень pH, вони там розпаковуються, далі проникають в кишечник і повноцінно живуть за рахунок енергії людини, беручи на себе достатню відсоткову кількість цієї енергії хазяїна. В кровотоці в цьому процесі вони там знаходяться приблизно від 10 до 14 днів. Таке дозрівання відбувається. Тому, якщо здавати аналіз калу, не завжди там їх можна виявити, тому що вони зараз на етапі міграції в кровотоці. Або ж, якщо здати аналіз на кров, то там буде виявлено запалення, але не достатньо можна підстав вважати, що саме викликало це запалення. Стандартно медицина проводить людину по протоколу, де методом виключення дає антибіотики і різні препарати, що подіє, що зробить результат. Але наслідком після прийому антибіотиків є порушення мікрофлори кишечника, тому що антибіотик вбиває все живе. Але для паразитів потрібно точечно підібрати правильно препарат, який зробить відповідну дію і дасть відповідний результат. Але результатів ми не маємо, ми маємо тільки наслідки, де організм знову ж таки ще більше виснажується, і його функції мікрофлори, функції імунітету і захисту від патогенів ще більше падають. І далі зачасту, я це говорю з досвіду близьких знайомих людей, зачасту людина виходить з великим таким списком, а в результаті нічого не знайшли з медичного закладу. Тому найоптимальнішим методом захисту в цій всій схемі є підтримання оптимального рівня середовища pH, яке буде виконувати базову функцію захисту організму від всіх можливих патогенів. Тому що паразити, глисти, гельмінти, грибки, вони не живуть в кислому середовищі. В кислому середовищі живе тільки наша природня базова мікрофлора, яка дана нам природою від народження з нами там знаходиться. І щоб вона функціонувала, потрібен оптимальний рівень pH.